В Міжнародному гуманітарному університеті стартував новий навчальний рік. В урочистому заході, присвяченому зарахуванню у студенти, взяли участь близько 2000 першокурсників. Це найбільший набір студентів за всю історію вишу. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Зі святом першокурсників, їх батьків та весь професорсько-викладацький склад привітав президент вишу Сергій Ківалов. Я вас искренне всех поздравляю и нас всех поздравляю с успешным началом нового учебного года. Студентів також привітав голова Одеської обласної ради Сергій Паращенко. Молодим людям він побажав гідно і незабутньо провести кращі студентські роки. Я хочу вас поздравити зі столь успішним вибором. Я хочу вам пожелати всього самого хорошого, успіхів вам. Здоров'я, щастя, благополуччя. Ви лучші. Ми любимо вас, ми віримо в вас. Пользуясь случаем, я хочу от вашого імені, от імені Одеського обласного совета, поздравити весь колектив Міжнародного гуманітарного університету. І головне, вашу почетну Сергія Васильовича Ковала. Спасибо вам огромное за ваш труд, за перспективу, яку ви даєте нашим дітям. В ході урочистого заходу студенти творчих напрямків продемонстрували свої вокальні та інструментальні таланти. Також талановиті студенти вперше виконали гімн Міжнародного гуманітарного університету. Традиційний кульмінаційний момент. Президент вишу Сергій Ківалов вручив першокурсникам символічний студентський квиток і залікову книжку, відкриваючи молодим людям сторінку в нове студентське життя. Сьогодні настоящий праздник для всього колектива Міжнародного гуманітарного університету. Це і для студентів першого курсу, і для преподавателів, і для сотрудників, для всіх. Сегодня событие. Міжнародний гуманітарний університет в этом году набрал почти 2000 студентов. Я вам хочу сказать, по сравнению с другими вузами, это достижение всего коллектива нашего университета. Напередодні досягнення і успіхи Міжнародного гуманітарного університету були на високому рівні відзначені президентом України. Ректор закладу вищої освіти Костянтин Громовенко отримав звання заслуженого юриста України, а проректор з науково-медичної роботи Міжнародного гуманітарного університету, доктор медичних наук В'ячеслав Полясний, удостоєн звання «Топ-лікар 2020». Нагорода була вручена за внесок у боротьбу з пандемією. Вже понад 8,5 тисяч громадян безоплатно пройшли тести на виявлення коронавірусної інфекції, антитіл до вірусу та отримали імунні паспорти одеситів на базі Центру боротьби з епідемією, протидії коронавірусу та захисту від пандемії COVID-19. Сьогодні у нас великий праздник. Сьогодні можна з уверенністю сказати, що центр «Ядро науки, образования, здравоохранения, медицины» сместился как раз в стены Международного гуманитарного университета. Сегодняшняя приемная кампания, которая в этом году происходила, показала, насколько популярный наш вуз по всем специальностям, в том числе и по медицинским. И это радует, потому что те проекты, и образовательные, и клинические, которые мы сегодня осуществляем, они действительно вызывают доверие и желание у молодых людей, да, и они идут там учиться. Стрімко розвивається Одеський медичний інститут Міжнародного гуманітарного університету. У цьому році ряди майбутніх медиків, які мають намір освоїти спеціальності стоматологія або фармація, поповнили понад 100 студентів. Спеціальності медичні залишаються востребованими, і благодаря підтримці Сергія Васильовича Ківалова ми змогли почати достойно учебний год. У нас качественні аудиторії, хороше обладнання, відкриті клініки, де наші майбутні студенти зможуть повністю освоїти всі навики роботи врача, стоматолога, фармацевта. Надіємося, що всі абітурієнти отримають качественні знання, отримають кращий диплом європейського образця, і у них впереді блестящий
«Настоящее будущее». Особой популярностью у нас менеджмент, специальность, правоведение, международное право, отельно-ресторанное дело, филология, медицина, стоматология, фармация, специальность дизайн, на которую очень большой набор. Величезною популярністю в УЗІ також користується відкрито недавно спеціальність «Готельно-ресторанна справа». Завдяки співпраці з провідними готелями, ресторанами і туристичними фірмами міста студенти освоюють ці затребувані спеціальності не тільки в теорії, а й на практиці. З кожним роком ВУЗ розширює співробітництво з різними приватними і державними структурами. В результаті випускники отримують не тільки дипломи, а й гарантію працевлаштування. Сьогодні вже немає проблем, допустим, отримати диплом. Сегодня и дипломы продаются, к великому сожалению. Сегодня самое главное – это получить хорошие знания. Вот хорошие знания дает Международный гуманитарный университет, и я горжусь, что мы создали его. Вот я вспоминаю, 17 лет назад мы первый набор сделали, этот набор был 7 человек. Я уже рассказывал, а сегодня более 6 тысяч студентов учатся здесь. Около 1000 преподавателей, сотрудников, которые обслуживают в целом университет. Это рабочие места. Это реальный вклад нашего университета в оздоровление населения города. В Институте права, экономики и международных отношений в первую очередь заботятся о трудоустройстве наших будущих студентов. Мы заключаем договора и меморандумы о сотрудничестве с различными частными и государственными структурами, организациями, судами, банками, ресторанами, так как спектр специальностей в Международном гуманитарном университете развивается. И основная наша цель – это трудоустройство выпускника Международного гуманитарного университета. Також популярністю серед абітурієнтів користується молодий і творчий факультет мистецтва і дизайну. Сюди приходять вчитися майбутні дизайнери, артисти, вокалісти, працівники театру, кіно і телебачення. У новому навчальному році студенти творчих спеціальностей отримують нову базу практики – кіноконцертний хол в Міжнародній академічній школі Одеса. Даним напрямком особисто займався викладач Міжнародного гуманітарного університету, народний артист України Георгій Делієв. Вот сейчас, вот, слава Богу, Сергей Васильевич открывает, уже открыл новую международную школу гуманитарную, вот, при которой создается великолепный театр. Театр на 850 мест, там будет самое современное оборудование, световое и звуковое. Я лично сам принимал участие в выборе, и, к счастью, вот, Кивалов принял эти, ну, позитивные, на мой взгляд, ну, что большая редкость. Обычно руководители как-то экономят, но здесь Сергей Васильевич, вот он молодец. Також у Міжнародному гуманітарному університеті є факультет лінгвістики та перекладу, який надає студентам широкий вибір мов. Крім традиційних англійської, німецької, французької, тут можна вивчити арабську, китайську та інші мови. Причому, що дуже важливо, що китайський викладають на ці мови. Цього року Міжнародний гуманітарний університет вперше увійшов в академічний рейтинг вищих навчальних закладів країни – ТОП-200 Україна-2020. Крім того, ВИШ займає друге місце серед недержавних вищих в Украине с науковой работы. Ну, это вообще для нас как бы впервые, то есть впервые за всю историю университета мы вошли в топ-200 университетов Украины. Мы набираем замечательный преподавательский состав, у нас отличные студенты. Мы используем современные методы обучения, у нас развивается наука. Во всех направлениях мы работаем, и это дает свой результат. На сьогоднішній день Міжнародний гуманітарний університет – це сучасний та прогресивний виш, який оперативно реагує на всі потреби сучасного суспільства. І бути його студентом – це означає бути впевненим у своєму успішному майбутньому.